Депутати розпочали роботу з 20-хвилинним запізненням. Перше питання порядку денного – внесення змін до міського бюджету. Пропонується за рахунок залишків коштів міського бюджету та міжбюджетних трансфертів на початок року збільшити бюджетні призначення головних розпорядників бюджетних коштів на 28,3 мільйона гривень, з яких 23,4 мільйона – це співфінансування об'єктів, що реалізовуватимуться у 2018 році за рахунок коштів ДФРР. Це капітальний ремонт фізкультурно-оздоровчого комплексу міста Роденське, це реконструкція теплопункту з влаштуванням модульної котельні на твердому паливі, розташовано за адресою Донецька область, місто Покровськ, вулиця Таманова, 20В. Реконструкція теплопункту з влаштуванням модульної котельні на твердому паливі, розташованого за адресою Донецька область, місто Покровськ, вулиця Заводська, 6А. А також це прибудова до центру надання адміністративних послуг. Депутатам запропонували виділити майже мільйон гривень на впровадження інформаційно-комунікаційних технологій та придбання комп'ютерної техніки, ліцензійних програмних продуктів для бюджетних установ. 1 477 000 – для житлово-комунального відділу. На виготовлення проєктно-кошторисної документації, придбання запчастин, причепу, комп'ютерів. Ще 660 000 – для Центру первинної медико-санітарної допомоги. 772 000 – ЦРЛ. 185 000 – відділу культури на придбання музичної апаратури. Доцільність найзатратніших статей викликали чимало питань у депутатів. У нас є багатий опит виділення сотні тисяч гривень на планшети, які виділялись на поіменне персональне голосування депутатам, які на сьогоднішній день так і не внедрені, і непонятно, де знаходяться. Тому внедрення тут 700 000 на інформаційно-комунікаційні технології – це не є великою задачею і проблемою. Да? Виділити їх несложно, але цель і задача, яку ви услышали, для чого це все внедряється. І де планшети? Де планшети? Планшети знаходяться на збереженні у міській раді, у відділі по роботі з радою, організаційному відділі. При впровадженні електронного голосування у нас було навчання з вами, з депутатами, да? В ході якого навчання було виявлено, що технічно неможливо, неякісний інтернет для того, щоб, а також занадто складна процедура реєстрації депутатів, голосування депутатів. Тому не змогли впровадити саме цей програмний комплекс. Зараз є намір отримати програмний комплекс замість цього по впровадженим в вищих містах системи електронного голосування – це єдність. На кожній сесії практично покупаємо якусь техніку від транспорту. Ну, коли випав сніг, де вся ця техніка була, нам тут красиво показували, які там чуть ли не мутокосы по зачистке снега. Невозможно было в городе ни проехать, ни пройти. Такое впечатление, город вымер, вообще техники не было. Можно хоть один раз услышать, какая есть техника вообще в нашем управлении городского хозяйства? Город разделен на сектора. По секторам распределена техника. И если есть в городе определенное направление использования техник, все она переоборудуется в зимний период для того, чтобы могла быть использована при посыпке и почистке. Если в течение года действительно существует несколько дней таких серьезных снегопадов, то закупать для этого технику специализированную, которая будет весь остальной год стоять, наверное, не совсем целесообразно. Після жвавого обговорення зміни до міського бюджету депутати все ж ухвалили. Далі погодили новий графік роботи Центру надання адміністративних послуг. Понеділок, середа, четвер, п'ятниця – з 9 до 16 години без перерви. Вівторок – з 9 до 20 години без перерви. Субота – з 8 до 12 години без перерви. Вихідні дні – неділя, святкові та неробочі дні. Прийняли до комунальної власності територіальної громади Покровська 3 однокімнатні квартири, які були придбані за кошти обласної і місцевого бюджетів для дітей-сиріт. Підтримали передачу з балансу водоканалу паливно-мастильних матеріалів на загальну суму 193 тисячі гривень міськвідділу поліції. Секретар міськради пояснила, чому місто робить такий щедрий подарунок. Да, водоканал приобретает за счет средств городского бюджета автомобили, приобретает за счет средств городского бюджета ГСМ. Все это связано с особенностями системы налогообложения. Так как водоканал имеет
начисления по НДСу для того, чтобы уменьшить налоговую нагрузку. Именно это предприятие определяется как ответственное за приобретение и передачу на правоохранительные органы или военные части УГХ. Все это связано с налогообложением. Розгляд більше 20 земельних питань розпочався з затвердження порядку розподілу земельних ділянок між учасниками бойових дій. Вирішено, що робитимуть це методом жеребкування. Одним із чотирьох районів, де зарезервовано такі ділянки, буде мікрорайон 1-17. На сесії депутати погодили і розроблення детального плану його території. А ось дозволи на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування управлінню міського господарства для будівництва з допомогою інвесторів багатоквартирних будинків у мікрорайоні 1-17 не дали. Насамкінець секретар міськради Ірина Сущенко відповіла на питання від одного з депутатів, де знаходиться міський голова. Офіційне заявлення Руслана Валерійовича Требушки знаходиться в очередному відпустці до 9 апреля. Він повністю завжди на зв'язку на своєму телефоні. Якщо у кого-то є питання, у жителів, у депутатів, у руководителів, ви завжди можете набрати Руслана Валерійовича і пообщатися з ним, і задати йому інтересуючі вас питання. Отвлекати трудові ресурси міського совету і руководства на те, щоб реагувати на негативну політичну кампанію, не вважаємо цілесообразним.